Командир ВВС «Торг наш», привет! Привет! Командир ВВС «Торг наш», привет! Оставляйте вещи, Андрюк. Я буду только воду. Да, маме. Да вас-то нет. Четвертый, кто четвертый? Есть? Синий, кто четвертый? Синий, кто? Они втроем начнут. Тёма, слышишь? А. А ты сумку мою видел? Уже сел. Так там же была. Посмотри, пожалуйста. Что, ты сумку принял? Я не вижу. Розпочався поєдинок між колективами дивізіону РЕ, колективами ВВС Торг та ВПК груп. Отже. Ну да, Найкон лежить. Там ріпа лазить. Склад команди ВВС Торг. Микола Бородуля, номер 14. Артем Горгола, номер 7. Розирецький, номер 10, Андрій Курамшин, номер 13, Роман Помазанно, номер 15, Юрій П'янков, номер 1, голкіпер, Максим Ріпа, номер 4, Святослав Терлецький, номер 3 та Віталій Швалюк, номер 5. Склад команди ВПК груп. Віталій Колесников, номер 7, Артем Немолот, номер 13, Олексій Саміленко, номер 1, Денис Святокум, номер 8, Сергій Цибенко, номер 14, Віктор Цой, номер 44 та Павло Цой, номер 47. ВПК груп поки що йде без поразок, 7 матчів, 7 перемог, 21 балів. Щодо ВВС Торг, дві поразки зазнали ці два цей колектив. В разі перемоги вони підніматимуться на третє місце і матимуть більше балів, ніж Прайм. Але у Прайма буде ще одна гра в запасі, яка буде проти ФБС. Тому тут поки що взагалі нічого не ясно. Ще як тут буде, тому в цілому ситуація така. Ну, беззаперечно, фаворитом. Певно, що у цій зустрічі є у нас... Безумовно. Є безумовно. Є безумовно ВПК, але подивимось, що зможе їм, яку боротьбу нав'язати, зможе їм ВВС Торг і питання, чи зможе взагалі. Пробував пробити, але не точно так. Горгола. Прошу, не Горгола, П'янков зіграв. І Цой забити не вийшло. Цой, Святокум. Святокум, що робитиме? Святокум буде бити? Ні, Святокум... Помазанова. Закидання на нього, але...
Колесніков. Колесніков віддав передачу ауту. Прошу, не аут ударив до рід. І чисто зіграно. Кутовий. Скидання п'ятою і... Ау, кутовий знову. А ні, перепрошую, не кутовий цього разу удар від воріт. 5 хвилин пройшло, рахунок 0-0. Мазанов. Помазанов. Помазанов. І будуть яка швидкість. Удар. Знову не точно. Непогано зараз пройшовся. Віталій Швалюк. Колесніков. Праворуч. Цой. Кутовий. Горгола. Вперед Швалюк. Швалюк падіння. Аут для ВПК. Аут. Помазанов. Мазанов на Швалюка. Швалюк. Швалюк проти Святокума бореться. Горгола. Аут для колективу у синій формі. Кидання і Помазанов головою м'яч в аут виніс. Праворуч. Горгола. Зберігає. В грі. Сергій Цибенко. Цей м'яч. Хорош, молодець, Тьом. Буде? Як розіграє ВПК цей кутовий? Якось не дуже. З сторони БВС Торг. Два фоли зі сторони БВС Торг. Под лівий стань, Тьом! Під удар. Догоняй! Ниже второй, ребята, кто-то второй ниже. Ниже, вот, лево. Лево, ниже! Можно? Помазанов головою, там нікого немає. А там нікого немає.
Далі серія передач. Колєсніков. Передача праворуч. Удар, закидання і... Колєсніков. Ой, п'ятеро, алло! Рев! П'ять чоловік тільки що на полі було. Полевих. І що при боді здесь? Ще раз увидимо. Колесніко. Ще, Вітал, давай, давай, один, Вітал. Дыши, дыши, Вітал. Вони ж не ходять. Давайте внимательно, последний раз. Кто стоит похоже? Аут. І передачу спробував віддати на Горгол, але не молот. Відібрав не молот. Довго. Ріпа прочитав цю передачу, вихід 2 в 1. Ріпа. Де я на Горголу? Горгола довго. Довго, дуже довго. Зміг прийняти передачу на Швалюка. Курамшин. Ріпа. Цой. Цой. Той пробуває. Непогано. Швалюк. Курамшин. Ріпа. Швалюк. Швалюк. Переграти. Переграти Олексія Саміленка не зумів. Дорецький. Швалюк. Валюк. Цой. Колесніково. Рахунок досі 0-0. Пройшло вже 11 хвилин. 11 хвилин першого тайму. Рахунок досі 0-0. Швалюк. Швалюк м'яч втратив. Цибенко. І там Куравшин в аут пішов. Ріпа. Скидання головою. Швалюк. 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 Що робитиме? Швалюк. Відкладений фол. Для БВС Торг. Цой. Аут. Нет, если подустал, поменяйся. Отдохни минут, куда выйдешь. Колесников. Колесніков, що проти Ріпи? Зможе обіграти, ні? Ні, не обіграв. Ріпа таки відібрав, але м'яч вийшов кутовий. Утуар П'янков реагує. Швалюк, Швалюк, Цоя. Цой. Цибенко. Закидання і скинув Новицький. Помазанов. Бачите, Горгола. Горгола. Повз ворота пробив. Цой. Колесніков. Ріпа корпусом. Просто подвинув. Колесніков сам не маленький такий, так? Ріпа. Давай,
отдохни, иди. Ветер, ветер, поменяйся. Ветер, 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 поменяйся. Сейчас я уточню у рефа і поставлю, якщо так. Ні. Там один отложений у білих і тут. Два. Два фоли у ВПК. У Мазанов. Ріпа. Ріпа ліворуч. Ріпа! Виходить БВ-шторг вперед. Але не надо. Я говорю, не надо, что с ним. 15-й. Что, Свинобалет опять оставался? Я был один момент, это другой. А мне его бах, я хотел сидеть, но остался. Вы забили гол, крика было, знаешь? Тём, двигай, уже двигай, Тём! Двигай, Тём! Хорош, это чуть быстрее. Той. Ты постоянно спину толкаешь. А потом бежать. Сой, Пьянков. Кутовый. Да не, ну ты как, не постоянно спину толкаешь. Не, потом возникают такие ситуации, как та. Я говорю, потом возникают такие ситуации. Терлецький, Горгола. Горгола віддає. Бородулю. Аут. 4 хвилини. Аут. Помазанов. Цой. І спроба пробити. Помазанов, Помазанов. Цой. Зв'язати собі шнурки. Власне кажучи, чому б ні. Білим, синім. Синє забій, кіль синій. Гол забій. Парі по гол. Гол, гол, все. Я побожу. Да приезжай, ниже, Слава, ниже. Ниже, ниже, Коля, блядь! Не молод. Проще, проще. Горгола ліворуч, Бородуля. Бородуля в центр, Швалюк. Швалюк ліворуч, Курамшин. Курамшин. Не молод. Валюк. Да при чем ты прочитал, ты бросил мяч, это блокировка. Какой прочитал? Я здесь, может быть, прочитал. Да ну что нет? Ну, да ну зачем мы будем с мячом? Поставь отложим. Четвертий фол для БВС Тор. Так там же отложено еще было. Поставим. Цой. Вы уже отложили. Так ты же сам сказал, какой. Курамшин. Швалюк. Цибенко. Перехоплення, Цибенко віддає в центр, тут не молод. Не молод, буде бити? Ні, віддає. Цибенко, праворуч, Цой, П'янков на місці. Швалюк, вихід один на один, Швалюк обходить свого опонента, Швалюк. Швалюк. І просто. Просто в руки голкіпера. Цой. Цой. Цой на дальну стійку, Цибенко.
не дістався до м'яча. Паш, давай свій. Паш, Тьом, давай, давай свій. Одна хвилина. Зарецький. Зарецький. Не точно пробив. Одна хвилина. Колесніков. Ігрує Цибенко. Колесніков. Цой. Цибенко. Фол. Ні. 5 УБВС. П'ять фолів у БВС Торг. Ну що, я думаю, 6 фолів не встигне зробити ВПК. Іваниш, 10 секунд, Іваниш. Цибенко. Цибенко! Рахунок зрівнює. Так. Хто віддав пас, ребята? Ви скажете з вами. Бля, да ми потому що спокусили. Завершується перший тайм зустрічі між колективами ВПК та БВС Торг. 1-1. Не двигаемся, стоим. Сейчас стоим, просто ждем перезапись. Да, а потом обрезаемся, еще двое остаются. Остаются там. Че, не вижу, что это? Серый, ты кричишь, блин, куда же Тём, набираешься, блядь, у нас... Да ты, блядь, Тёма, ты ебать. Я понимаю, что ты говоришь. Взял, протянул, зарабатывал посол. А игроки тоже пораспевали. Куда пораспевались? Мы втроем на третьей станции. Как так, ребят, блядь? Вы много разговариваете, блядь, а толку нет, блядь. Говорите по делу, блядь, подсказывайте, блядь. Как вы втроем, чувак, один в середине? Уже потом. Ты кидаешь мяч, а вы с рукой ушел? Нету смеха, вы проконтролируйте. Мы два, блядь. Мы там зацепились, блядь, до вас добегут, блядь. Вы станете третьим, блядь. Он не врезался, он пошел раньше туда, не пошел раньше. Давай, Рома, Аргола, Петя и Рипа. Пауза, Куран. Артем, таймик оставь. Рипа. Розпочався другий тайм зустрічі між колективами ВПК, груп та БВС Торг 1-1 після першого тайму. І в нас залишається 20 хвилин видовищного футзалу. Я думаю, що поєдинок буде дуже і дуже цікавий, оскільки обидві команди не бажають поступатися. Цибенко! Влучання в п'янкова просто. Удар від Цоя. Цой? Ні. Святоку, ліворуч. Цибенко. Цой. П'янков на місці. Помазанов. Помазанов. Помазанов ліворуч. Швалюк. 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 Швалюк прибрав. Швалюк. Кутовий. Саш, м'яч туди. За поле. М'яч за поле вийшов.
Кутовый удар. Тёма, то всё читает, далеко. Ну, кутовый. Ріпа, Цибенко, Цибенко на Святокума, Святокум, Святокум, віддавав на Цибенко, Цибенко до м'яча, а Помазанов там завадив. Аут. Цой. Кутовий. Спина, Макс, спина. Бігай. Убігай, то. Святокум. Отлично, отлично. Гурхола. Святокум. Цибенко. Цибенко на Святокум, а Святокум. Святокум пробував, пробував не точно. Цой. Ріпа. Ріпа. Ріпа йде вперед, Ріпа віддає праворуч і аут. Цой. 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 Помазанов, Горгола зараз виходять. Горгола знаходить Ріпу передачу. Ріпа. Ріпа прибрав на Горголу. Горгола можна провіряти. Горгола забив. Ріпа пас, капітан за. Да, да, да. Защитите, давай. Ріпа. Мамазанов. Мазанов віддає ліворуч на Терлецького. Терлецький в дотик віддавав Назарецького, але ось тут от невдача спіткала. Помазанов. Мазанов не обіграв ні Молота. Аут. Ріпа. Ріпа праворуч. І Помазанов пробував пробити кутовий. Ріпа. Ріпа, що пробуєте, зумів? З такої позиції? Зарецький? Ну що це? Що зараз робив Петро? Точно не те, що потрібно. Цой. Сибенко намагався прострілити, але завадив. Завадив йому Зарецький. Колесніков. Ліворуч. Цой. Терлецький його зустрічає. Цой. Колесніков. Цибенко. Ріпа перехопив. Ріпа що, вирішив пробити? Ну, навіщо? Цой з розвороту намагався пробити, ні? Ріпа.
Зарецький головою. Свої скидання. Бородуля. Сибенко. Цой робить рахунок 2-2. Колесников. Леворуч. Цой. Петель, дорабатывай. Лучше, лучше, Тёма. Лучше. Дом можно? Финалька, блядь. Народ. Дюра, подскажи. Я слышал. Вот это. Цой. И Цибенко там налетів на горголу. Отложили. Грай, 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 грай. Відклад. Відкладений фол для БВС Торг. Перший командний фол для колективу у синій формі. Передача на Немолота, вона пройшла. Немолот. Немолот робить рахунок. 3-2. Аут. Пас назад. Сири, Виталя, блядь. Горгола. Закидання гранатою на Немолота, але тут Швалюк. Швалюк. Швалюк на Помазанова. Мазанов. Мазанов пробив. Дар заблокований. Горгола праворуч. Помазанов. Мазанов. Цой. Время. Давай, вон. Немолот. Аут. Для ВПК закидання на Колеснікова. Колеснікова тут. Виходи, бля, вилети. О, м'яч. Нікіта, вон м'яч. І м'яч виходить в аут. І давай ми там бігати. Не мерещи, пожалуйста, блядь. Позакривали рот. Заєбали вже піздець. Алло, алло, алло. Та вигоніть його. Наконец. Это за мячом, алло, за мячом. Руся, попроси, Серега, Серега. Виталий, уходи. Есть. Швалюк. Швалюк. Швалюк віддає на Максима Вікторовича. Ріпу, Ріпа назад, Терлецький. Ну, Ріпа. Блядь, ну забіг,
Аут. Колесников. Цой. Цой Цибенко. Ну, не молод. Не точно, передача. Ударю дворі. Серега, Сер, я нет. Кидай. 8 хвилин. Тайм-аут для БВ Стор. Помазанов. Помазанов. І Святокум виносить м'яч валу. Ну, для БВС-тор цікаво піде. Коли піде БВС? П'ятого ріпа, любитель піти п'ятого, але в минулому поєдинку проти... проти ФБС. Ну, в поєдинку проти ФБС це повернулося просто катастрофою, і там вони три м'ячі ще пропустили. Зарайський. Зарайський пробив не точно. Давай, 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 друга, молодець, давай, точніше. Помазанов. Помазанов на ріпу. Ріпа на Помазанова. І аут ні. Цибенко. Святокум. Не молод. Не молод на Святокума, просто в руки Помазанову. Перепрошую, П'янкову. Зарайський. Ріпа. Хотів пробити, заблоковано. Ріпа Помазанов. І це. Вкидання. Цибенко. П'янков на місці. Можна, можна, можна. Курамшин. Курамшин вирішив пробити аут. Ріпа. Я повзворота пробив. Аут. Сели, сели. Так,
один, один спокойнее. Центр кто? Рипа. Выше, Тёма! Да не дай выйти, блядь! Лево, лево, лево! Тёма, не дай сюда! Рипа. Вирішив пробити заблокований удар. Арголан збільшив, значно збільшив прес на ББС. Торг, удар. Попав за ворота. Не молод. Не точно. Швалюк. Відкладений фол для ВПК. Як тут можна було не забити? Просто як Швалюк міг там дві стійки, да? Іванич, там дві штанги було, да? Цибенко. Цибенко йде вперед. Терлецький. Тайм-аут для ВПК груп. Прихватили сразу и все, давай, два нормальных удара, блядь, сделать, все. Давайте, правильно. Три минуты, не могу обязательно. Пацаны, защита, они все равно не слушают, блядь, не залазьте туда. Да, Виталечка. Да я не телевизор, блядь, не себя, раскупил ланять, блядь, перед воротами. Ну да, бывает. Таким там. Виталка, давай, давай. Пацаны, отработай, блядь. Давай, минуту отдохни, выходит. Конечно, поплотнее, то поплотнее. Скажем, чтобы не было. Давай, пацаны, давай, давай. А вот. Не молод. Колесник. Колесников. Цой. Цой не вирішив. Вирішив сам не пробити. Не повірив. Дача Ріпа. Ріпа один на один. Ріпа рахунок зрівняв. Що, панове, 3-3 стає рахунок. І схоже на те, що не молод. Не мол! Стійка! Це було фіаско. Ріпа. Ніже,
Швалюк. Швалюк. Розвернувся. Пол зі сторони ВПК. І Помазанов забиває. Рахунок стає 4-3. І це просто щось неймовірне. Дай м'яч, поставь м'яч, синя, бери м'яч, синя! Завершується зустріч між колективами БВС Торг та ВПК Груп. З рахунком 4-3 перемагає БВС Торг. Одне точно буде. Артем Горгола, капітан колективу БВС Торг. Ну що, просто опишіть свої емоції від такого яскравого камбеку. Та приємно було сьогодні грати з такою командою. Где-то нам повезло більше, може бути, реалізували більше, поэтому і виграли, как би. Як думаєте, ось за рахунок чого, крім везіння, перемогли? Не можу сказати, що везіння, как би, на ж ні одному, как би. Ну, як ще ж самі сказали. Да. Да, не знаю, більше зібрались, мабуть. Більше було бажання виграти. Как би, я смотрю, ребят, мало замін було, как би, но как би у кожного, как би, всі в однакових умовах знаходилися. Виграли здорово. Чому ось так невпевнено якось зайшли в гру з самого початку і вимушені були от постійно наздоганяти опонента? Вже от в кінці змогли перелогу. Хочу поправити, ми наоборот, ми вели. А, потім, да. Та видите, розібрались, що-то как бы пошло что-то не так. Вибили, нас где-то придавили, как бы по игре, как бы начали просідати. Потім зібрались как-то, в конце игры выровняли игру, как бы взяли на себя. Я вас зрозумів. Що ж, я вас тоді вітаю з перемогою, перемогою над лідером. Зустрінемось. Віталій Колесников, представник колективу ВПК Груп. Що сьогодні таке сталося? Чому поразка, на вашу думку? Ну, во-первых, соперник достойный, хороший. Это в первую очередь. Во-вторых, у нас сбор слабенький. У нас две замены, и то один из них вышел посередине второго тайма. То есть уже доигрывали с одной замены у соперника. Все-таки было штуки 4-5 замен. Ну, не могу сказать, что это ключевое, почему мы проиграли. У соперника желание, наверное, чуть больше было. Они гораздо настырнее себя действовали. Немножко, считаю, грязновато, потому что с самого начала много мелких фолов. Судья этот момент, считаю, отпустил. Не свистнул вовремя раз-два. И потом началась игра достаточно грубая с двух сторон. То есть такие откровенные толчки были, что с нашей стороны, что и с их, но в этом, конечно, считаю, что судья виноват. Не думаєте, що, можливо, потенційною причиною поразки могло стати те, що у вас 7 матчів, 7 перемог і десь, можливо, зірку трохи зловили? Може бути, звісно, але вроді бажання було побіждати і настраювали, знали, що у нас слабенький збір, тому хотіли зіграти більш зіграно, більш надіжніше. В концовке просто немного отпустили соперника. У нас оставалось 2 минуты до конца, мы вели 3-2. Там были выход 2-1, просто реализовывая их, счет уже 4-2. Я думаю, это бы уже дотянули. А там пустили контратаку 3-3, и сразу они еще один забивают. Там после какой-то очередной ошибки. Ну, такие мелочи сыграли большую роль. Наше первое поражение. Ничего, я думаю, это как такая отправная точка, чтобы только выше, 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 быть сильнее. И для нас понимание того, что мы еще все-таки не можем на полусогнутых, ну не точно не на полусогнутых, а на расслабоне выигрывать всех соперников. Здесь есть с кем бороться, несмотря на 7 подряд побед. Ну что ж, благо у нас турнир в 2 кола, тому я думаю, еще сможете попытаться. Удачи, встретимся.